Слов'янському відділі кримінально-виконавчої інспекції наразі на обліку перебуває 400 умовно засуджених. З них 13 – неповнолітні. Переважна більшість молоді й підлітків отримали терміни за крадіжки. Ну, ми з моїм напарником Славіком украли кусочок рельси. І нас прийняла міліція. Раз на 3 місяці умовно засуджених збирають в інспекції. Тут представники соціальних служб, міліції, а також психологи проводять з ними профілактичні бесіди та направляють на шлях виправлення, а також допомагають у вирішенні проблем та відповідають на запитання. Сьогодні ми говорили дуже така животрепещуща тема, це як планування сім'ї, зберігання репродуктивного здоров'я. Старші навіть участвували в дискусії. Я смотрю, що їх це заінтересувало. Понятно, много чого можна узнати. Допустим, зараз я не знав, що на остановках курити не можна. Тут прийшов, узнав, що не можна вже курити на остановках, і тому буду придержуватися цього всього. Найбільшою проблемою для умовно засуджених є працевлаштування, адже більшість роботодавців відмовляють саме через судимість. Конечно, сейчас вопрос очень тяжело стоит с трудоустройством, потому на сегодняшний день мы более чаще и более мы привлекаем сотрудников центра занятости, они приходят к нам ежемесячно, они ежемесячно беседуют с нашими осужденными, рассказывают об официальном, настаивают на официальном трудоустройстве. Більшість цих хлопчаків соромляться статусу засуджених, намагаються швидше забути минуле і мріють про майбутнє без криміналу, адже шанс на виправлення має кожен.